Минулого року у селі Берестяне ущент згорів дерев'яний храм. І хоча гасити пожежу зібралася чи не уся громада, врятувати вдалося тільки одну ікону. Кажуть, храм згорів як сірник. І з цим не змогли змиритися односельці. Який має вигляд це місце зараз, те, що було попелищем, далі у сюжеті. Стіни храму Різдва Пресвятої Богородиці в селі Берестяне вже будуються вчетверте. Колись їх розбирали австрійські війська на бліндажі. Люди будували знов. У 1977 році це місце зрівняли з землею комуністи. І знов до створення храму доклались людські руки. Наступне будівництво повністю дерев'яної церкви завершилось у 92-му році. Однак у лютому 2023-го сталася біда. О 3-й годині ночі храм, який був збудований в 92-му році, він згорів вщент. Сказали фахівці, що сталося коротке замикання в храмі і через те згорів храм. Всі електроприлади в храмі – це був один лише електрочайник. Храм горів в ніч з неділі на понеділок. Після недільного богослужіння пройшло більше 15 годин. До загоряння нікого в церкві не було. Цікаво, що храм був повністю знеструмлений. Селяни підозрюють, що то був підпал. Звичайно, був розпач, був страх, але люди згуртувалися, і ми якось помаленьку з Божою допомогою стали будувати храм. Як каже Святе Писання, що якщо не Господь будує дім, то даремно трудяться будівничі. Ремонтували, а вірніше будували заново за людські пожертви. Такий вигляд зсередини мала попередня згорівша церква. А так виглядали її стіни при перших богослужіннях. Щось десь хтось подарував, хтось пожертвував. І якось так воно помаленьку ми, як сказати, підходимо до якогось, скажімо, логічного завершення будови храму, тому що, безперечно, в нас ще роботи є тут, ну, трошки є, і не трошки, мабуть, навіть ще трошки багато її є, але з Божою допомогою завершимо і будемо освячувати. Храм офіційно ще не є відкритий, але вже проводимо тут богослужіння. Місцевий краєзнавець та художник Микола Подюбанчук планує розписати стіни ще й ззовні. Має бути зображення двох янголів при вході. Все, що тут зараз, то є творіння рук людських, здебільшого мешканців села Берестяне. Щось жертвують з дому, з молитовних куточків, щось створюють власноруч. Є ікони, написані на тканому полотні або дерев'яній основі, є й вишиті бісером. Найбільша гордість і одночасно пам'ять знаходиться в центрі храму під куполом. Цей світильник, який ми з вами бачимо в храмі, найбільший, який називається «Пані Кадило», то його пожертвувала матір загиблого воїна Ходорчука Сергія Сергійовича, який загинув у нас одним із перших. Матір загиблого героя є прихожанкою цього храму, і пожертва є на згадку про її загиблого сина. В тій страшній пожежі навіть дзвони поплавились. Дуже обгоріла, але вціліла тільки одна ікона – Христос Богословляючий. Це храмова ікона, в честь якого свято освячений безпосередньо цей храм, престіл храму. То ми можемо бачити при вході зараз іншу ікону храму, яка висить над дверима, а то була ікона ще одна, яка побереглася, і її люди встигли, скажімо, зірвати. Вціліла ікона з іконостасу старої церкви, яка тут стояла та була розібрана у 77-му році за вказівками радянської влади. І після офіційного відкриття ікона обов'язково повернеться на своє місце. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із Цуманської громади для новин на часі.